друзі, ми буквально 5 секунд назад говорили про те, що ми любимо їсти чеснок. Я люблю чеснок. Хто ви? Ні, ну чесно, є ж люди, які його не люблять. От в мене, наприклад, сестра не їсть чеснок. Ні, я їм не дай Боже десь. От вона, наприклад, дуже любить такий салат з сирків, знаєте, так сирочок, чесночок. Мазанка називається. Мазанка? Так. От, і, наприклад, я завжди роблю, якщо там вдома забава, то обов'язково я роблю з чесником і мисочку без чеснику для моєї сестри. Отак. Я так, в мене в сім'ї я люблю чеснок, а моя жінка любить мої чесночки. От, так розумієте, чесник, по-перше, корисний, по-друге, смачний, я не знаю, як можна його не любити, от, але ж від нього неприємний запах. Ні, ну що неприємний? Чого неприємний? Ну, от на свята, прийшли ми в гості, так, і розуміємо, що нам ще десь далі йти в гості колядувати, а тут на столі чесник, і з чесничком різні страви. Я купу всяких там замінителей, ну, потім освіжителей, пакцюшку можна пожити, що цибулю перебити. Ну, так як ти думаєш, от, бо в мене корисні поради, як позбутися, власне, цього неприємного запаху. О, давай, а ти що знаєш? Ні, я просто не позбуваюся. Жуйку, ну що ти думаєш? Ні, жуйка, ні, ну папіросу можна, так? Але я знаю, що є ще, типа, ні, реально, бо я знаєш, деколи коли шифрую, типа я додому приходжу тверезий, типа напевно на роботі, знаєш. То я перед дверима випиваю там любого енергетика, і вона на півгодини вбиває запах. Реально. А тобі сута на півгодини треба. Ще, ну, замедувати. Так, а ще типа можна взяти з мене сухого шаю з'їсти. Воно теж перебиває запах. Ти це робив? А ні, звідки я то знаю, по-твоєму? Ні, ну чесно, я таке чую вперше. Я знаю один дієвий спосіб, але я в кінці озвучу, а зараз тут ще деякі поради є. Ну, дивіться, взагалі, причиною стійкого аромату є те, що чесник містить дуже багато сірчаних сполук. І тобто, коли люди беруть після того, як поїли чесник, чи там жуйку, чи якийсь освіжувач для рота, так? То не той, що не той. Знаєш, що не то хвоя. Ні, відповідно, це все неправда, тому що це нічим не допоможе, тому що неприємний запах залишається не тому, що там і часточки їсть в роті, що там хімічні сполуки відбуваються в організмі, чесник потрапляє в кров, тому він дуже довго тримається. Як каже наш колега, каже, коли на чеснику викаже, що гниєш середини? Та. От, і тому, відповідно, щоб позбутися запаху чеснику, так, потрібно щось всередину з'їсти. Закинути. От що, я вам скажу, що принаймні вчені довели, тому що проводили експерименти. Ну, а вчені молдавські були? Отже, ні, найдієвішими способами подолання цього небажаного аромату вважали петрушку. Так, тобто, що поїсти петрушкою може перебити. Цикорій, селера. Ну, селера це взагалі таке, що, мені здається, воно любий запах, в принципі, переб'є. І м'ята або базилік. І, до речі, довели, що м'ята все ж таки найефективніший спосіб, щоб перебити запах чеснику. Але розкажу вам ще одну корисну штуку, яку мені розказала моя коліжанка. Каже мені раз, щось там прийшла до неї в гості, каже, ой, бо ж так там з'їла би то з чесничком, але йду ще на роботу. Вона каже, слухай, що ти хвилюєшся? Каже, зараз поїш і буквально, каже, два ковтки молока. Вип'єш після того, як підеш, і все, запаху не буде. Я їй повірила, реально посиділа в неї, потім випила трошки молока, приходжу на роботу, так щось говорю, бачу, люди ніяк не реагують, потім там до нього каже, а ну понюхай, там смердить мене чесником, каже, ні. Отак. Я знаю, типу, підставою. Молоко. Я знаю, що таке, зранку собі зробив, знаєш, бутерброд з кубасою, огірок квашений, знаєш, такий, от цибуль, чесник. Тож ми любимо. Так, зранку, чесник, ну, собі файно, знаєш, огірки квашені, мариновані, патісони. Тому. Запив молоком, а знаєш, і не переживай, чи запах є, бо на роботу не йдеш, бо все, піддонкачує тебе самого ранку. Тому, друзі, якщо ви зранку любите щось таке, знаєте, як то кажуть, з перцем поїсти чесничком, чому і ні? Є й такі люди, то чеснок спокійно можна їсти, потім трошки молока, два ковточки і їсти. Зараз до кого звертаєшся? До людей, які мають проблеми з алкоголем. Якщо ви зранку любите з перцем, або бід чисту, то вечором бажано пити калган. Ну слухай, не всі вівсянку їдять зранку. Ні, ну я сьогодні зранку лупашив тушену курку. І салат з селерем. Я ж лупашу, вона тушена бігла на пілу. Де ти взяв селер? Жінка на грою все, що вазонку. Вазонку? Їздить трошки по супермаркетах, та й не ходить. Ні, так, ну, а петрушку, між іншим, використовують, вона йде, от такі так звані антиполісаї таблетки. На основі петрушки вони ж. Так.